Сергій Гунько показує труби, що течуть. Чоловік мешкає у будинку з 1994 року. Розповідає, що у підвалі почала збиратися вода з початку експлуатації будинку. Сирість, вода, люди живуть жахливих, грибок іде по квартирах. Оця от труба, оцей стьок, якийсь іде, тут завжди нечистоти оце плавали. Люди побудували підвали, в яких не можна нічого тримати, зрозуміло, що, тому що тут сморід стоїть, антисанітарія. Не дай Бог наш фундамент десь трісне чи лопне від цієї сирості води, ми можемо взагалі як під'їзд розвалитися і нас накрити. Там буде ЧП, ми скільки разів казали, дзвонили в міську раду, в ЖЕК, зверталися постійно. І ми говорили вже потім все. А потім вони починають говорити: а де ваше письмове звернення? Кажу, вам що, кожен день письмове звернення писати? Тиждень тому, близько 21-ї години, з підвалу піднялась вода до першого поверху. В усьому під'їзді стояла пара, як у сауні, розповідає Світлана Серветник. Порив пішов, пішла вся вода сюди, кипяток. Два дня точно пара стояла в під'їзді. Світлана Серветник – інженер мереж теплопостачання та опалення за фахом. Каже, що через четвертий під'їзд будинку проходять комунікації до 5 сусідніх будинків. З її слів, остання поломка показала, що в комунікаціях відсутня герметизація вводу у будинок, через що і відбуваються постійні підтоплення. Видно тепер, загерметизовано чи ні. Так би не пішла би вода. Получається, та вся кипіток, якщо було б тут би зупинилось десь. Нині роботи з ліквідації прориву на теплотрасі проводить ДКП «Луцьктепло». Зі слів головного інженера підприємства Володимира Біньковського, усе, що потребує ремонту до зовнішньої стінки фундаменту будинку, працівники «Луцьктепла» полагодять та відновлять асфальтове покриття. Будинок на балансі ЖЕКу номер 8. Заступник директора Богдан Колацький прокоментував ситуацію так. Чого не загерметизовані води? Я не знаю, чому вони не загерметизовані. Води герметизуються при будівництві. Є акти герметизації водів і тому подібне. ЖЕК – це не організація, яка відповідальна за все. У нас є чіткий перелік послуг, є чіткий перелік робіт. Перелік робіт, які ми виконуємо. Балансова межа у ДКП «Луцьктепло» кінчається по цій зовнішній стіні. Далі підвал починається ще. Який перелік робіт ви мусите там зробити все? Опалення нема в самому. По чому конкретно? Конкретно по тому, щоб вода у людей не стояла в під'їзді. Я вам пояснив, як нам будинок здали, так ми його експлуатуємо. Ви зрозумієте, це будівельники мали загерметизувати. Так, добре, що тепер робити? Будинок зданий в 92-му році. Що тепер робити далі? Ну, це вже лягає на плечі власників. Головний інженер ДКП «Луцьктепло» прокоментував ситуацію телефоном. Так, як ЖЕК є балансоутримувач, нехай вирішують питання з ЖЕКом, хто буде виконувати ті роботи по герметизації. За утримання житлового будинку вони ж отримують кошти. Після спілкування із мешканцями заступник директора 8-го ЖЕКу Богдан Колацький запропонував створити ініціативну групу мешканців і обговорити проблеми будинку. Скільки людей хочете, щоб прийшло, щоб був кворум мешканців? Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.